Так, сейчас покажу. Проблема в том, что скидывает ремень. Я поменял новенький ось цей ролик с пружиною вместе в сборе. То есть два болта. Один и другой болт, оно выглядит. Видно оно. Ось он один болт. Темно там не видно. Другий. Ну, то есть там как бы без проблем. Два болта выкрутил, поставил. Прикрутив все на место. Этот самый люфта, як такого не на ньому, коли я визуально осматривал, не было. Ось я його крутю, не знаю, воно видно, не видно на відео. Ну, він не быстро крутиться, то есть не шалтай-болтай. Нормально. Ну, в ньому... Отсюда. Ну, в ньому... Туда-сюда, все шатаю пальцями. Чуть клац-клац. Люфт есть в боки сейчас, но на ньому... Изначально не было. Ось цей люфт, про що я казав. Туда-сюда. І оцей ролик польський. На ньому написано там Poland. Я читав. Ось цей болт, який прижимає оцей з подтаями, з цією шляпкою, що я об'ясняв. В ньому теж люфт, коли я зажимаю до опора, більший, ніж на старому ролику, що був. Тобто цей ролик теж крутнуть, ну він... Чуть-чуть в ньому люфт є, але тим не менше, коли я ту надіваю болти, то в ньому менший люфт, ніж в цьому новому зараз. Походу, треба то лі болт другий, то лі там в підшипнику, мабуть, більший, на якісь мікрони. Дырка, чи, ну я не знаю. Ну и обгонная муфта. Я так понял, вы кажете, с обгонной муфтой проблемы. Давайте поменяем ту обгонную муфту и давайте оцей болт. Ну если нема его, как вы кажете, в наличии отдельно, то давайте с роликом закажем. Попробуем еще его. Сейчас я нажму на паузу, закручу и покажу люфт на тому. Так, ось зажав я його. Тобто, коли я його крутю, він нормально себе чувствує. Видно, що хороший. Ну, коли я пробую, ось, не знаю, видно на камеру. Візьмемо таку за ребро. Тобто, люфт видно, так? Ну, я в руках чувствую добре його, люфтцей, туди-сюди. Ну, і хочу додати, що ремінь цей скидає тільки при заводці. Тобто, я встановив оцей новий механізм повністю з пружиною, з роликом. Що я показую, що він люфтить теж ось. Ну, прям, таке відчуття, що треба наче піджати його. Этот самий, хоча я проїхав там. Ну, пару кілометрів центр, і при заводці його скидає. Тобто так він його не скидає. Коли я завівся, то есть, нормально робило все. Заглушив, провірив, опять заглушив. Бо я ще масло міняв у двигателі, і этот самий, і потім виїхав центр, ну, тобто пару кілометрів, і в центрі, коли завівся, його скинуло. Ну, якось так, давайте цей болт закажемо ще. Чи з роликом, чи без, якщо є. Подивимося по ціні і обгонну муфту. Я ж кажу, обгонну муфту я... А, і, кстати, ремінь я ставив старий, тому що я недавно міняв підшипники в генераторі. І заклинив той ремінь, то я купив новий ремінь, тобто буквально я на ньому там, не знаю, може і тисячі не проїхав на тому ремню. То я той старий ремінь не поставив. Новий поки ремінь не ставив. Ну, тобто... Може, в цьому ще проблема? Ну, більше всього, що то, як ви кажете, може, в обгонній муфті цієї проблеми.